Театралізовані вистави, яскраві фотозони, виступи кращих танцювальних колективів Миколаєва, справжнє європейське містечко з глінтвейном та імбирним печивом і, найголовніше, перша льодова ковзанка під відкритим небом. 17 грудня біля будинку культури «Молодіжний» розпочалася зимова казка під назвою «Молодіжна зимівка». Подарував її городянам народний депутат України, голова Миколаївської обласної організації партії «Відродження» Артем Ільюк. Завдяки фінансовій підтримці можновладця та творчим ідеям директора будинку культури Юлії Захарової, всі городяни та гості міста можуть весело провести час на ковзанці та поласувати смаколиками на різдвяній ярмарці. Мы решили, а почему бы у центра творчества города, молодежи нашего Николаева, ДК молодежного, не появится каток? И вот еще, как говорится, сани готов летом. Летом задумали мы эту идею, которая сегодня воплотилась в жизнь. В силу того, что Артем Александрович у нас депутат настоящий, а не перед выборами. Так, дайте вам конфетку перед выборами. Каждый год он делает какой-то подарок Дворцу культуры. И вот это вот ледовое покрытие, синтетический лед, это подарок от него. Я хочу каток. Он говорит, бюджет не даст, но я, говорит, подарю. Ну вот как-то так. И потом, конечно, мы готовились с лета, когда понимали, что будет такой подарок. Делались домики, готовились программы, закупали сети. Ну, в общем, вся эта мишура, это долгий труд, но мне кажется, что все удалось, все получилось. Покриття ковзанки зроблене з синтетичного льоду. Воно зовсім не потребує енерговитрат на охолодження. Ковзанка мобільна, її можна переносити з місця на місце. До того ж, працювати синтетична зимова розвага може навіть улітку. Все буде передано на ДК «Молодежный» и балансосодержатель, естественно, будет ДК «Молодежный», и они будут соблюдать. Мы свое дело сделали, как говорится, и можем уходить. А дальше пусть молодежь и наши дети развиваются, а мы будем помогать и развивать дальше наш ДК і робити для дітей хороші і добрі діла. Випробувати нову ковзанку зібралося кілька тисяч миколаївців. На вході не проштовхнутися. Батьки з дітлахами терпляче чекають своєї черги, а ті, кому вже пощастило прокотитися на ковзанах, планують ближчим часом знову завітати на молодіжну зимівку. Я уже каталась с мамой на катке, и мне очень понравилось. Я очень рада, что у нас в Николаеве появилось такое место, там, где могут приходить дети. У нас такое замечательное событие в городе, открылся каток, мы все безумно рады, дети в восторге. Это такое замечательное место для детей, таких мест как бы у нас в городе очень мало. И это такая радость, что ты можешь прийти и провести свое время с ребенком и уделить внимание не просто там где-то там в кафе, или еще где-то. А, классно, спортивное такое место. Мне очень понравилось здесь. Тут вообще у нас все позакрывали коньки, тут сделали такой праздник, я очень рада, танцуют огни, очень все красиво. Завітали на відкриття ковзанки і гості з району. 18 учнів з Баштанки, призери шкільних олімпіад за те, що гарно вчилися увесь рік, отримали чудовий подарунок від партії «Відродження». Очень, я вам скажу, замечательный праздник получился. Спасибо огромное Артему Александровичу, народному депутату Украины от партии «Відродження». Вот. Дети получают массу удовольствия сегодня. Такой ажиотаж страшнейший, конечно. Да я даже смотрел, что даже идет нехватка. Мы не можем собрать все коньки, насколько люди рады, насколько они получают колоссальное удовольствие от сегодняшнего праздника. А в Баштанке где детки? Вот есть какие-то места такие для деток? Подобные? Подобных мест нет. Но надеюсь, что в ближайшее время мы будем рассматривать вопрос для того, чтобы, может быть, и в Баштанке поставить такого рода каток. Молодіжна зимівка гостинна прийматиме усіх миколаївців до середини січня. Втім, будинку культури «Молодіжний» вже будують масштабні плани на літні місяці. На миколаївців чекає конкурс краси, де конкурсантки будуть красуватися на льодовій ковзанці у купальниках.